Кукулі, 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 красотулі. А я тут прийшла провідати свої орхідеюшки. Як у них тут ділішечки. Так, і побризкати їх янтарною кислотою. От. Тут що ти, моя красуня? Вон там цвітоносик, бачите? Хорошенький. Хорошенька, хорошенька. Скоро я її отсажу. Отсажу. Так, тут природне засушування листочка. Так, все, в принципі. Все, в принципі, очень халясьогна. Це моя сама любима. Кстати, я її дуже люблю. Вона мені дуже подобається кольором. Колір. Так, а тут я підняла листочок, так надо. А тут треба поміняти цю паличку, у мене є більше. Зараз я цим і займусь. Так, тут у мене що? Тут у мене багато корішочків. Така от красота. Красотища нереальна. Корішочки, корішочечки. Щось такий от тургар. Тургар на цьому листочку не очень. Ну, навсігда, коли цвіте, щось їй не вистачає. Тут мій котик. Що ти, мій котик-муркотик? Корішочки, шийка, все хорошо. Так, це вже можна прийняти. Тургар вернувся. Более-менее не очень, но нет, не очень вернувся, поэтому назад мы ее... Я ей прищеплю назад сейчас. Сейчас ее обработаю и прищеплю. Так, и последняя моя девочка. Так, тут тоже в ней все хорошо. Единственное, что-то якесь оце недоразумение. Росте непонятно, що це происходит, чого вона полізла в бік. Якась мутація, що лі, мутація, дивіться, вона прям в бік. Вділася, хотіла зробити зарядку, но собачка каже, веди мене гулять. Тому зараз розчешуся, виведу її гулять, а потім вона вже почула слово гулять, вже йде. Пішла. А потім не знаю, тому що запланірую вічно і не роблю. Вийшла, йду у свій любимий ліс. Ну як ліс? На свою любиму дорожку. Що хочу розказати. Значить, на днях до моєї мами підійшла односельчанка і питає, що то твоя Віта робить в інтернеті? Бо мені показали. Мама сказала, знаєте, теж не пальцем роблена, каже, що хоче, те й робить. Да, я що хочу, те роблю. Ну я по-другому вам розкажу, що я роблю. Я нічого поганого не роблю. Я знімаю відосики в інтернеті. Знаєте? Допомагаю людям стрункішать, якщо їм це треба, і вони мене просять. Звертаються до мене особисто. Я розвиваюся і вдосконалююсь. А, ще мене звинуватили в тому, що я дуже похудала. Прям худа така стала. Прям худа ж, така ж худа. Ну, в якому місці, я не знаю. Я прям дуже худа, в якому місці, я не знаю. Ну, я дуже худа стала і стала похожа на бабу.
Так і скули стали, як у мене все життя скули. Я була і худа, і товста. У мене все життя скули. І це, ви знаєте, це моя гордість, це, я б сказала, це моє достоїнство. Я дуже щаслива, що мені від баби, по батько, баба подарили такі прекрасні скули, і в мене прям таке аристократичне обличчя. От. Та я розвиваюся. Самовдосконалююсь, самопізнаю себе, пробую щось нове, несу в світ посмішки, радість і користь. Це по-перше. По-друге, чому людям знову ж цікаво, я цікава. А, і ще, знаєте, що я роблю? Я роблю все, щоб вам було про що балакати, бо якщо ж я не робитиму, прошу, що ви бідні будете балакати. Ну прошу. Ну нема ж у вас свого життя, треба ж в моє полізти. Треба ж пообсуждать, пообсирати мене, чим я займаюсь. Ну, то теж таке, ваші діла. І наостанок, слідкуйте за своїми дітьми. Що вони роблять? Що вони зробили? Хорошого, поганого? Які вони? Красиві, погані, а не за мною. Ні, ви можете слідкувати, ну, пожалуйста, розказувати, що мені робити не треба. Хоча там і не було такого. Ну, ви знаєте, мене мама, я ж мамина, мама в мене теж трошки психолог. Вона каже, ну вона не то мала на увазі. Не про схуднення вона хотіла мені сказати. Вона, може, думала, що я почну оправдуватися чи що, але. Ну, я так поняла. Може, я і неправильно і поняла. Ну, то таке діло. Так що поганого я нічого не роблю. Не роблю, нікого не обідала, нікого не набила, не вдарила, не знаю, ніякого негатива нікому я не несу. Просто несу світ, радості, позитив в цей мір. І знімаю відосики, себе радую. Пішли в сраку. Я вам нічого не казала ще. Наостанок моя, я невиховане бидло. Пішли в сраку. Аля-ля, аля-ля, аля-ля-ля-ля. А я тут з Бонією гуляю. Зранку вже зробила 100 лімфодренажних стрибків і вакуум зробила. Сьогодні з почкою у мене тьфу-тьфу-тьфу. Проснулась, чуть-чуть воно мені нило, ну вже лучше. Уже лучше, вже я б сказала, почти. Да, навіть я її ось зараз іду. Знаєте, якась така важкість там є, ну. Ну не так критично, як це було. Я ж не успокоюсь, поки ж я не вибалакаюсь, розумієте? Рік тому до свекрухи до моєї підходила одна дама з Амстердама і казала, що твоя невістка робить, вона що здуріла. Це тепер до моєї мами підходять. Не підходьте, питайте мене. Питайте мене, люди добрі, односельчани, які мене дивляться. Питайте мене, чи я з ума зійшла, чи я вам розкажу. Я вам ще скажу, що всі ж по-разному заробляють гроші. Я розвиваюся в блогерстві. Блогерство зараз всесвітньо прийнятий метод заробітку грошей. От. Хай вони там невеликі в мене на даний момент, ну тим не мені, я нічого не роблю особо для цього. Я зроблю те, що мені нравиться. Знаєте? Ну, сказати, що я нічого не роблю, це теж. Я постійно з цим телефоном і постійно в мене зйомки. Я цікава особистість. Да, ви так не можете, ви не інтересні. Ну я ж не винувата. А може і можете, але не хочете, стісняєтесь. Щоб такі, як ви, до вас не підходили і не питали, що то ваша дитина, що то ти робиш, що то. Роблю, що хочу. Кого взагалі хвилює чуже горе? Кого хвилює чуже життя? Хоча да, горе хвилює всіх. У нас такий менталітет, що ми горювати вміємо, радуватися не вміємо. Ну я вже це колись десь колись казала. Не буду повторятися. Мене прямо прет, розриває щастя от такого. Не треба підходити до моїх батьків, не треба підходити до моїх свекрів. Питайте в мене! Я у всіх у вас є в друзях в Фейсбуці, в Інстаграмі. Питайте, що ти робиш? Питайте. Все питайте, я вам все розкажу. Про інтервальний голод розкажу. Все, я вже за півгода, я вже профі. Я не тільки в інтервальному голоді профі, я взагалі в схудненні профі. Я 30 кілограм в общій сложності позадів в мене. Так що питайте. Чи не 30, хай 25. 25. Все розкажу. Все повідаю. Ну, батьків не треба трогати. І взагалі хвилювати. Живіть своє життя. Живіть своє життя. Твоє життя цікаве. На всі проблеми ти махни рукою. Ти неповторна, мила і цікава. Господь створив тебе такою. Кстати, я ще й вірші пишу.
Сьогодні, до речі, трійця. Я нарвала клечення. Називається клечення. Чого воно називається клечення, не знаю. Я так заховалася. Вітаю всіх з трійцею. Наші предки вірили, що клечення відганяє злих духів. Ну, я, звісно, в це не дуже вірю, ну, так знаєте, як ото дітська привичка, що вчора забула поприносить. А це як дітська привичка принесла букет клечення зараз. Не знаю, по воду поставить ось, що ли. Отак от, прям тут на стіл, хай мені злих духів відганяє. Отак поставила своє клечення. Тут у мене книжечка. Думай і багатій. У мене книжечка така. Я її читаю. І щось записую навіть. Вчительські очки. Давно не знімала вчительку. Чуть не хочеться. Так. Сьогодні у мене цель. Випить багато води. Тож у мене так і не перестала боліть почка. Так вона в мене і тяне, так і болить. І... В общем, моча такого некрасивого цвіту. Я думаю, що після клубніки погнало мені пісок. Но в больницю я нет. Я просто буду... Це в мене обична вода. Трошки в холодильнику полежала, щоб прохладненька була. Буду пити маленькими ковтками, але часто. І воно в мене все помиє там. Я вірю. У мене був герпес. Він уже зійшов давно. А п'ятно від нього так і осталося. Шрам. У мене такого ніколи не було. Чого він остався? Я не хочу. Мені не нравиться. Як шрам остався? Я ж не здирала його нічого. Блін, я його мазала чистотілом. Не мажте чистотілом. А мені захотілося тортик. Чим я зараз... І займусь. У мене є такі от вишні, мені свекруха передавала, спасіба їй. Я знаю, що вона мене дивиться. Привіт. Так, яйця у мене є, і коротше, все в мене є. І я зараз зроблю пірог. Сліпила із того, що було. От. Два яєчка і сахару, десь 200 грам. Збиваю. Блін, так дуже... Гугель-могель. Так, додаю сюди олії. Олії. Так, все, наколотила пирога, вже не стала я знімати, бо знаєте, і що є, та і ліпила. Кинула туди два яйця. Два яйця, десь 200 грам сахару, потім десь 200 грам муки. Погасила соду уксусом і розрихлітеля вкинула. Вишень туди накидала, таке от олії налила замість масла. Таке от переколотається, була такий типу бісквітик. Короче, і немає пергаменту і бумаги у мене закінчилася. Налила олії в чашу мультиварки. Не знаю. Надіюсь, що все вийде. Ну що, спікся мій горіх. Зараз будемо його доставати. Надіюсь, Бог почув мої молитви. І він витягнеться. Прекрасно. Алілуя. Боже, поможи. Походу не почув. Блін, що робити? Твою мать! Вкусно. Це ж надо. Ех! Ось так. Вкусно.
З'їла. Буду дивитися фільм. Інтересний. 100 вещей і нічого більше. Такий прекрасний день. Що скажеш? Угу. Дуже вкусно. І дуже весело. Вийшла на вуличку, побалакала з чоловіком, в заляпаній футболці. Тільки наділа, вже заляпала. Тортиком, коли робила. Да. Виліз у мене ріг. Правда, руги десь тут ростуть, а у мене тут. А ще шрам. Я розказувала, що я чистотілом прижигала і зробила собі ожог. Я надіюсь, що воно зійде. Хочу так. Вікторівна дуже сильно просила, щоб я знімала якісь відео. Ну, от я їду в магазин і рішила зняти, що їду. Все хорошо, тут у нас погодка шепчет, вітерок мої кудрі калишить. Все прекрасно, все прелестно. Хотіла щось розказати, дуже сильно важно, але поки почала знімати, вже забула. Ну, нічого страшного, якщо вспомню, я обов'язково розкажу. Ми зараз з мамою цю, точніше не ми з мамою, а я, будемо робити шаурму. А ні, не сьогодні, шаурму будемо робити завтра. А сьогодні я їду по продукти. Ну, як, таке лаваш, те, що найосновніше. І що там ще? Ну і таке, і вроді би із, на те, що на шаурму все остальне вдома є. А такі от діла. Ой, спасибо, Руслані, дуже познавательне було одне і відео. Ну, а на сьогодні це все. Дякую, що ви подивились. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока!